Вулиця імені екіпажа лейтенанта Харченка. У вихідний день тут зібралися люди, щоб вшанувати пам'ять захисників вітчизни. Над цією частиною міста взимку 1943 року був збитий радянський літак. Його уламки розкидало по вулицях Сінній і Стаханова. Незважаючи на заборону німців ховати льотчиків, місцеві жінки, ризикуючи життям, все ж здійснили захоронення у кінці вулиці Волочаївської. А у 1950 році їх перезахоронили у братську могилу на міському цвинтарі. Вихованці загону РВС першої школи з'ясували імена екіпажу, а на місці їх загибелі орудили обеліск. Шануючи пам'ять захисників Красного Луча, Центр культури організував на цьому місці свято вулиці під назвою «Ближній сусід, краще далеко рідні». Відкрили його учасники хору шахти імені «Ізвєстій» під керівництвом Рози Іртуганової. Вони виконали улюблені пісні цього шахтарського краю і про хліб, і про війну, і про головну для нас професію. Ведуча свята привітала ті родини, які ще засновували цю вулицю, а тепер тут проживають їхні діти. До учасників і гостей свята звернувся голова міської організації «Союз Чорнобиль» Олександр Юденко. Большое спасибо хочется сказать жителям этой улицы, которые поддерживают порядок у памятника погибшим летчикам, которые защищали наш город от немецких захватчиков. Хочу сказать вам спасибо за то, что вы помните об этом, не забываете об этом, и пусть будет всегда так. Покладанням квітів громада вшанувала пам'ять про відважний екіпаж у складі лейтенантів Харченка та Воробйова, сержанта Пархімчука, молодшого сержанта Дринова. Ведуча свята Валентина Пульна відзначила, що на цій вулиці проживає єдиний учасник бойових дій Петро Олександрович Фільцов. За життєвий героїзм його нагородили гучними оплесками, щирими словами побажань і подарунками від газети «Красний Луч», фонду «Милосердя» та депутата міської ради Олександра Дубовика. Такою ж увагою були нагороджені новожителька вулиці імені екіпажа Харченка Валентина Нікішина та найменший мешканець, 8-місячний Владік Мішин. Подарунки отримали і інші жителі вулиці. Найприємнішим було те, що ветеранський хор підготував до свята нову програму. А спеціально для Петра Фільцова, учасника бойових дій і колишнього учасника колективу, веселі частушки. Ні, стой, не стой, далеко моїх, я не пойду з тобою, ти проважав других. Найкраще увіковічення пам'яті про загиблих та тих, хто воював, є життя живих. Організатори концерту дякували всім, хто дотримується шахтарських традицій та їх дружинам. Відзначали матерів, які подарували життя дітям, дітей, які шанують батьків. Цього дня звучало чимало розповідей про мешканців вулиці та їх сусідів. Все це доводило, що люди гинули за наше життя недаремно. Ми живемо і трудимося завдяки і в ім'я героїв. Світлана Жаронок, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».